Доброго дня, мене звати Катерина. 24 лютого до міста Херсона, яка до всієї України прийшла повномасштабна війна. І ми зустріли цю війну вибухами. Було дуже страшно. Але ми не виїжджали до вересня 22-го року, оскільки чекали ЗСУ в Херсоні. До війни я працювала фельдшером швидкої медичної допомоги на станції міста Херсон і на момент війни була в декреті. Як і всі діти, в даній ситуації мої були дуже перелякані, дуже боялися. І навіть мій син, якому було на 2 роки на той момент, зараз вже трошки сивий, дуже боявся вибухів. І коли російська армія заходила в Херсон, ми боялися вийти з будинку і боялися ходити по вулицях. У мене 2 дітей, старші дочці зараз 12 років. Її звати Діана, і моєму молодшому сину зараз 3,5 роки, його звати Максим. Державних пільг ми не отримуємо, отримуємо тільки ВПО і інвалідність мого чоловіка, отримуємо пенсію. Зараз ми живемо у Кіровоградській області, місто Долинська, маленьке містечко на 10 тисяч населення. Тут ми орендуємо за гроші житло. Дякуємо людям, що не за всі гроші світу. Та все ж таки наша оренда житла, вона дуже відчутна. Також комунальні послуги і найбільше, звісно, потрібен одяг для дітей, особливо зимовий, тому що ми виїжджали